Нам завжди розповідають, що життя в СССР було абсолютно безпечним. Про низький рівень злочинності, виняткову законослухняність та миролюбність мешканців великої комуністичної імперії. Усе це совєтська пропаганда підкріплювала численними публікаціями у газетах, де були лише статті про досягнення народного господарства чи красиві історії про передовиків виробництва. А ще відповідні фільми, романтичні мелодрами та кінокомедії, які тиражували рік від року. Серед усього цього – жодного криміналу чи негативу. Звісно, що в результаті у людей складалося враження, буцімто вони і справді живуть у найкращій країні світу, де добрі не лише міліціонери, але і бандити. Але чи так було насправді? Звісно, що ні. Вся річ у тому, що непривабливу дійсність тоталітарні спецслужби ретельно замовчували, і про те, що насправді відбувалося на просторах СССР, прості люди і не здогадувалися. Навіть найменші крихти, які треба було приховати, у пресу чи телебачення не потрапляли. Однак ми не будемо розповідати сьогодні про кримінальні угрупування, злодіїв у законі з їхніми тюремними звичками чи маніяків, увесь той совковий бруд, якого було більш ніж удосталь. А зупинимося на значно цікавішій темі – терактах. Так, виявляється, в СССР їх було дуже і дуже багато, причому мали не лише політичні мотиви. Тож, залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Зокрема, серед усього іншого ви дізнаєтеся, як виходець з української Горлівки 34-річний Саврасов влаштував вибух у мавзолеї. Хотів підірвати мертвого вождя і гучно заявити про себе на увесь світ, але позбавив себе життя. Всі історії, які ми підготували, варті того, щоб їх переглянути. 14 червня 1971 року. Краснодар. На рейс виходить пасажирський автобус ЛАЗ-695, який свого часу розробили у Львові. Він виїжджає зі станції близько 8 години ранку та рухається за звичним маршрутом – вулиця Герцена, радіозавод. Ранок, тож транспортний засіб, забитий під зав'язку. Близько 8 години 20 хвилин у салон заходить чоловік середнього віку з валізою у руках. В часи СССР такі валізи були доволі однотипними і поширеними серед населення. З ними ходили інженери, лікарі, студенти. Я добре пам'ятаю це, бо принаймні дві такі валізи, одна чорного кольору, інша коричневого, була і в мого батька, який працював журналістом. Він носив у них свої численні папери. Отже, чоловік ставить ношу на підлогу біля бензобака, але як тільки автобус від'їжджає від зупинки, скаржиться, що йому раптово стало погано і просить водія зупинитися. Виходить на вулицю, а маршрутка продовжує рух. Хтось з пасажирів помічає, що виявляється, незнайомець забув свої речі, але на це ніхто не зважає, бо всі заклопотані ранішніми справами. Мовляв, забув, той забув, підійде, забере. Як тільки ЛАЗ повертає з вулиці Гагаріна на Тургенєва, лунає страшенної сили вибух. Автобус підкидає у повітря, у ньому вилітають вікна і навіть рветься міцна металева обшивка. Вибухова хвиля настільки потужна, що ламає сусідні дерева і видавлює віконне скло у довколишніх будинках. Картина була моторошна, автобус стояв посередині вулиці і димівся. На паркані виднілися сліди крові та фрагменти людських тіл. У повітрі стояв запах обгорілої плоті. Це було страшно, згадував заступник начальника зовнішньої служби управління внутрішніх справ Краснодарського крайвиконкому Річард Балясинський. І картина справді була моторошна. Це, як називають його дослідники, перший теракт в історії СССР був надзвичайно засекречений. Матеріалів збереглося не так вже й багато, але ось одна із світлин. Ви можете самі побачити, що залишилося від транспортного засобу. П'ятеро людей загинули одразу на місці, вони фактично згоріли живцем. Ще п'ятеро від отриманих травм померли у лікарні. Як становили пізніше слідчі, трупи були нашпиговані дрібними металевими предметами. Крім того, на місці вибуху знайшли залишки металевого балончика, дроту, деталі годинникового механізму, а також болти та кульки від підшипників, що спричинили численні поранення пасажирів. Усе це навело слідство на думку, що вибух був спланованим, і вони мають справу з терактом.
Хоча тоді навіть відповідної статті у Кримінальному кодексі СССР ще не було. У 70-х Краснодар був тихим і спокійним містом, де нічого не відбувалося, тож вибух автобуса для місцевих став справжнім потрясінням. Ширилися найнеймовірніші чутки, але отримати хоч якусь інформацію ніхто не міг, не кажучи вже про офіційну, яку зобов'язана була оприлюднити влада. Справою одразу почало займатися КГБ, і в звичній для себе манері комуністична спецслужба зробила усе, щоб інформація про інцидент за межі міста не поширилась. Місцеві газети, які вийшли наступного дня, розповідали про вибори, політстанції «Салют», війну у В'єтнамі і навіть напружену ситуацію у Бенгалії. Про теракт, який стався у місті, не було сказано жодного слова. І це один з доказів того, чому СССР здавався людям країною без криз, криміналу чи техногенних аварій. Друзі, за хвильку ми продовжимо. Я ж традиційно попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-СКВА 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці збирають кошти на FPV-дрони, якими без жалю та зайвих сантиментів знищують орків, відправляючи їхні загадочної руської душі прямісінько в пекло. Якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити та вся інформація є в описі до цього відео. Отже, приборкати витік інформації – це одне, а знайти злочинця – інше. Забіжу наперед і скажу, що його таки знайдуть, і всі будуть шоковані, дізнавшись, хто підірвав пасажирський автобус. Перш за все, слідчі починають опитувати пасажирів, які вижили. Ті перебувають у стані афекту, плутаються у показах, але згодом одразу кілька потерпілих починають розповідати дивну історію. Вони згадують невисокого чоловіка у кепці та з валізою у руці, який кричав, що йому погано, і намагався чим швидше покинути автобус. Очевидці згадують, що його поведінка була схожою на паніку. В КГБ починають шукати, хто б це міг бути, але як вийти на незнайомця? Адже камер тоді не було, квитки на рейс не продавали, чоловіка з валізою пасажири бачили вперше у житті. Допомога приходить звідти, звідки її ніхто не чекав. Працюючи з доказами, деталями годинникового механізму та вибухівкою, слідчі серед іншого знаходять шматок вогнегасника. Вони підіймають в архівах усі схожі злочини і натрапляють на справу про спробу забаху на викладача місцевого медінституту, відомого у місті психіатра Ніколая Хромова, якому за кілька місяців до того на двері хтось встановив розтяжку з саморобним вибуховим пристроєм, який був умонтований саме у балоні від вогнегасника. Тоді міліціонери ліквідували вибуховий пристрій, але замість того, щоб провести повноцінне розслідування, забули про нього, вважаючи усе чиєюсь безглуздою витівкою. КГБ приходить до психіатра, щоб розпитати його, чи має він ворогів. Медик заявляє, що підозрює у злочині свого колишнього студента та пацієнта Петра Волинського. Петро Волинський – це колишній сирота, вчився в Ставропольському Суворівському училищі, далі закінчив Краснодарський медінститут і працював терапевтом. Щоправда, недовго, бо пацієнти почали скаржитися, що він припалює їм пальці спиртівкою. Спиртівка – це такий малогабаритний пальник, який здебільшого використовували для хімічних дослідів у лабораторіях. І ось коли психіатр поставив тому діагноз «шизофренія» і Волинського вигнали з роботи, то чоловік дуже образився на Хромова, сказав «ви, дурня, з мене не робіть» і пообіцяв помститися. Так за якийсь час на дверях психіатра з'явилася розтяжка, яка, на щастя, не встигла спрацювати. Далі про Волинського почали згадувати і інші цікаві факти. Як він ходив на пари з валізою, у якій завжди спрацьовував будильник, який зривав заняття. Викладачі вели студентам профілактичні бесіди, але загалом на неадекватну поведінку юнака закривали очі, роблячи знижку на те, що той був сиротою, чиє раннє дитинство припало на роки війни. До того ж, його сусід по кімнаті також розповідав, що Волинський поводився вкрай неадекватно. До прикладу, спускав з вікна на мотузці алюмінієві тарілки, стверджуючи, що це сигналізація на випадок пограбування. Так пазли склалися. Уже за 2 доби після вибуху КГБ завітало до терориста додому, де у квартирі справді знайшли газові балони, порох, розібрані підшипники, ніхромовий дріт та літературу по виготовленні вибухівки.
Усього було достатньо, щоб знести у повітря 5-поверховий будинок. На стіні також висів портрет Наполеона з надписом від руки «Мені можна усе». Як виявилося, Петро Волинський комплексував через свій невисокий зріст і просто таки ненавидів усіх довкола. Вважав, що його гноблять люди високого зросту, які не дають йому можливості проявити себе у житті. У щоденнику терориста знайшли такі записи, такі як «Я унікальні», «Ці довгі тварюки повинні померти в страшних муках, щоб нам стало легше жити. Вони дізнаються, що жартувати з нами не можна, ми вбиватимемо знову і знову». Або ось ще. «Я ходив вулицями, підходив до незнайомих чоловіків і питав у них, скільки вам років, де живете, чи боїтеся вступити у рукопашну сутичку з високорослими породисними чоловіками? Чи знаєте ви, що вашу дружину запліднюватимуть високі мужики?» Його щоденникові записи були ніби готовим сценарієм до фільму. Скажімо, у них він ретельно описував устав створеної ним ліги низкорослих людей і був переконаний, що його примусово стерилізували у психдиспансері. На допиті зізнався, що вирішив підірвати автобус, щоб знищити якомога більше людей на планеті, бо вони відловлюють коротунів і каструють їх. Також виявилося, що за кілька місяців до трагедії з автобусом він намагався підірвати найпопулярніше місце відпочинку – кінотеатр «Аврора». Уже йшов туди із своєю валізою, але необачно не придбав квитка і його не пропустили усередину. А в тому випадку кількість жертв могла бути значно більшою. Судово-психіатрична експертиза визнала Волинського неосудним і його відправили на примусове лікування. Друзі, ми продовжуємо і далі ви почуєте про теракт, який офіційно визнали в СССР як наймасштабніший. Хто і чому підірвав літак над містом Чита, коли очевидці згадували, як з неба падали люди і металеві уламки. Тоді загинули усі, хто знаходився на борту – 81 особа. Сам злочин у притаманній для себе манері комуністична влада замовчувала близько 20 років. Про нього стало відомо лише коли розпався Союз. Якщо ж вам подобається наш канал та розповіді, які ми готуємо, то підпишіться або залиште коментар, який випуск ви хотіли б побачити найближчим часом. Ми намагаємося прислуховуватися до побажань глядачів і реагувати на них. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу творчу команду за допомогою сервісу Buy Me Coffee, Монобанку чи PayPal. Щиро дякую тим, хто вже зробив донат чи робить його на постійній основі. Нам справді приємно, бо це дає змогу рухатися уперед. Отже, 1973-й від часу події, про яку ми розповідали щойно, пройшло лише 2 роки. Пасажирський літак Ту-104А відправляється у рейс «Москва-Чита». Повітряне судно вилітає зі столичного аеропорту Домодєдово і після посадки в Челябінську та Новосибірську прибуває в Іркутськ, а уже звідти відправляється до місця свого призначення. На його борту перебуває 72 пасажири, включаючи 4 дітей та 9 членів екіпажу. В Іркутську екіпаж літака змінюється, також підсідає ще кілька пасажирів. Зокрема, на борт підіймається і 32-річний Тенгіз Ржаєв, який зіграє у цьому польоті фатальну роль. Трішки пізніше ми розповімо про терориста більше. Лише за 30 хвилин до посадки, коли літак пішов на зниження, Тенгіз покликав до себе бортпровідницю, показав їй вибуховий пристрій та в ультимативній формі почав вимагати зустрічі із пілотами. На перемовини до терориста відправився бортовий механік Георгій Кузінков, якому чоловік заявив, що літак має негайно змінити курс і летіти не в Читу, а в Китай. Інакше він підірве вибухівку і всі, хто на борту, загинуть. Всі його вимоги пілоти ще встигли передати на землю диспетчерам, але буквально одразу після цього літак зник з радарів, а радіосигнал перервався. Інформацію про спробу захоплення пасажирського ТУ та зникнення зв'язку із ним миттєво передали в КГБ. Отримавши тривожне повідомлення, співробітники спецслужби зрозуміли, що швидше за все сталося найгірше. Того ж дня на вертольоті Мі-8 у тайгу вилетіли слідчі, оперативники та пошуковці. У різних місцях вони почали натрапляти на моторошні знахідки – понівечену кабіну з пристебнутими пілотами, військового, тіло якого прохромила вершина ялиці, жінку з мертвою дитиною. Багато загиблих було без одягу, його зірвало під час вибуху та падіння.
У радіусі приблизно 7 кілометрів усе довкола було усіяно уламками літака та людськими останками. Тоді ж стало зрозуміло, що не вижив ніхто. Знайшлися і очевидці авіакатастрофи – робітники лісозаготівельної артілі, які розповіли, що бачили в небі яскравий спалах, після якого на землю почали сипатися люди та уламки металу. То що ж сталося на борту і хто його підірвав? Відтворити події допомогла слідча експертиза, характер пошкодження літака та травми, які знайшли на тілі у пасажирів. Отже, за висновками слідчих, вибухівку, приблизна потужність якої дорівнювала 5,5-6 кілограмам тротилу, на борт проніс азербайджанець Тенгіз Ржаєв, повне ім'я Тенгіз Юнус Огле Ржаєв. Саме він вимагав, щоб літак змінив курс на Китай. Ви спитаєте, а як встановили особу терориста, адже ніхто не вижив? Зробити це справді було найважче, і над цим працювали кращі судмедексперти. Саме вони при ретельному огляді тіл звернули увагу на деформований труп пасажира, який був безкистий на руках, з відірваною правою ногою, деформованим тулубом та розтрощеною головою, але містив 2 кульові отвори. У той самий час 2 куль бракувало і в магазині табельного пістолета «Макаров» міліціонера Йожикова, що супроводжував рейс. Знову ж таки, постає питання, що на момент інциденту робив на борту правоохоронець. Виявляється, що до 1973 року в СССР вже була неодноразова спроба викрадення літаків. І не лише пасажирських, але і військових. Червона комуністична імперія мала настільки сприятливі для життя умови, що люди втікали звідти хто як міг. І от, щоб якось запобігти цьому, владою було прийнято рішення, що кожен переліт мав супроводжувати співробітник міліції. У нашому випадку це був 21-літній Владимир Йожиков. Ми зараз продовжимо, я ж лише додам, що в часи СССР літаки реально викрадали дуже часто і все завершувалося трагедіями. Тут можемо згадати відому історію багатодітної сім'ї Овєчкіних, які виступали у популярному джазовому колективі, їздили з виступами по країні, їх показували по телебаченню. Але і вони у 1988 році також намагалися викрасти Ту-154 та втекти з імперії. Їхня спроба, на жаль, завершилась невдачею. Щоб не потрапити в руки правоохоронцям та найгуманнішому совєтському суду, 5 членів сім'ї наклали на себе руки, інших засудили до тюремного ув'язнення. До речі, ми маємо цілий випуск про втечі з Совка, якщо вам цікаво, то подивіться. Можливо, вам буде цікаво подивитися випуск про те, як в СССР викрадали літаки від новітніх військових розробок до пасажирських лайнерів. Якщо так, напишіть, і ми обов'язково зробимо про це випуск. І ми продовжуємо. Отже, серед уламків літака слідчі знайшли тіло пасажира з 2 кульовими пораненнями. У пістолеті міліціонера, навпаки, 2 куль бракувало. Усе це розставило крапки над «і». У ході слідчих дій вдалося з'ясувати, що терористом був Тенгіз Ржаєв. Очевидно, коли він почав вимагати, щоб літак змінив курс, то міліціонер, який перебував серед пасажирів у цивільному, двічі вистрілив у нього. І той або встиг підірвати вибухівку сам, або в неї безпосередньо потрапила куля, і літак розлетівся на друзки. Цікаво, що з моменту виклику авіадиспетчера, коли пілоти заявили, що на борту терорист, до вибуху пройшло лише 2 хвилини та 25 секунд. Коли слідчі приїхали з обшуками до азербайджанця, то справді виявили у нього вдома деталі бомби і її детальні креслення. І тут питання, відповідь на яке, я думаю, вам буде цікаво почути. А ким був цей Тенгіз Ржаєв і що він шукав у Піднебесній? Як виявилося, уродженець Азербайджану свого часу служив інженерно-саперному армійському підрозділі, де освоїв навички створення та знешкодження різноманітних вибухових пристроїв. Перед тим, як потрапити до армії, він намагався поступити до одного з найелітарніших совєтських вишів – Московського державного інституту міжнародних відносин. Та от біда, абітурієнт не знав жодної іноземної мови, навіть російською говорив важко. Прогнозовано, в університет він не вступив ні з першої, ні з другої спроби. Невдачі сильно розлютили Ржаєва, який, ймовірно, страждав на психічний розлад. Він вирішив не здаватися і стати дипломатом, але на території іншої держави. Оптимальним варіантом йому чомусь здавався Китай.
Один із приятелів терориста пригадав, як одного разу він сказав: «Ось у Китаї мене зрозуміли б, там я б швидко став дипломатом». Друзі, і третя історія, як терорист із Горлівки, 34-річний Ніколай Саврасов, намагався підірвати мавзолей. Знову ж таки, 1973 рік, 1 вересня, субота. До вождя світового пролетаріату після шкільної лінійки традиційно йдуть натовпи школярів, щоб подякувати Іллічу за щасливе дєтство. Це я, звісно, іронізую. Отже, разом із дітлахами у мавзолей заходить і непримітний чоловік у плащі. Він спокійно рухається у черзі, розглядається довкола, допоки не опиняється поблизу саркофагу з тілом Леніна. Порівнявшись із ним, він на хвильку зупиняється, щоб нібито поправити ковнірець. Але насправді за ним були сховані дроти вибухівки, що була прикріплена до тіла. Тоді відвідувачів настільки ретельно не обшуковували, бо ніхто не вірив, що знайдеться сміливець, який наважиться здійняти у повітря такий справді сакральний для совєтської людини об'єкт. Тож вибуховий пристрій можна було легко приховати. Отже, лунає страхітливий гуркіт. Гине не лише сам терорист, від якого залишається тільки рука і частина голови, але і подружня пара з Астрахані. Четверо дітей отримують важкі травми, їх госпіталізовують у лікарню. А солдати кремлівського полку, що несли варту, отримують контузію. За спогадами очевидців, їх розкидали по усьому траурному залу. Красною площадь одразу оточують, туди терміново прибуває глава КГБ Юрій Андропов та комендант Кремля Сергій Шорніков. Правоохоронці порушують справу за 68 статтею Кримінального кодексу РСФСР «Диверсія». Інцидент, звісно, знову ж таки засекречують. Ніхто не повинен був дізнатися, що на нехай і мертвого Ілліча хтось посмів чинити замах. Бо це ж ціла комуністична ікона, на яку хіба що можна молитися. З того дня пройшли десятиліття, але багато подробиць приховані від суспільства і досі. Єдине, що стало відомо точно, то це особа людини, яка підірвала бомбу. Її встановили за шматками посвідчення, яке уціліло. Виявилося, що вибухівку у Кремлі підірвав Ніколай Саврасов, мешканець Горлівки, що на Донеччині. Щоб встановити мотиви, до нього додому одразу виїхала слідча група. Співробітники КГБ з'ясували, що Саврасов – злочинець-рецидивіст. До 34 років він встиг 4 рази побувати у місцях позбавлення волі, причому останній раз провів там довгі 10 років. Звільнившись, повернувся додому, де закрутив роман з місцевою мешканкою, яка мала славу дівчини легкої поведінки. Чоловік неодноразово пропонував їй вийти заміж, але та відмовляла. Тоді рецидивіст зарізав жінку, а своїй мамі сказав: «Я їду, і скоро про мене дізнається увесь світ». Перед тим взяв у свого друга, що працював на шахті, 300 грамів амоналу, суміші аміачної селітри та тротилу. Сказав йому, що буде глушити рибу, але змайстрував вибухівку і вирушив на Москву. Щоправда, підірвати Леніна йому так і не вдалося. Виявляється, що до 1973 року на вождя вже неодноразово робили замахи. І щоб берегти його від рук терористів, саркофаг, у якому він знаходився, вирішили захистити броньованим склом, про яке Саврасов не здогадувався. Ми вже завершуємо, я лише додам, що перший задокументований випадок замаху на мертвого Леніна стався 10 років після його смерті, у 1934-му. Тоді 46-літній співробітник підмосковного совхоза «Прогрес» Митрофан Нікітін підійшов до саркофага, дістав наган і двічі вистрелив у Леніна, а третю кулю випустив собі прямісінько у серце. У його кишені знайшли листа, в якому були слова: «Кругом злидні, голод, рабство, звірство, пригнічення. Люди забрехалися, бояться один одного, бояться сказати зайвого, знаючи, що за плечима чатує ГПУ, катування та смерть. Від виснаження, від голоду люди падають і мруть як мухи. Ще багато мільйонів загине від комунізму, від цієї химери та абсурду». Слідство з'ясувало, що перед тим Нікітін працював на Брянщині і був свідком голоду в Україні. Одного дня він сів на потяг і одразу вирушив до Москви. Також відомо, що його передсмертний лист потрапив на стіл до Хрущова і справив на того сильне враження. Друзі, з вами був канал «The Documentalist», і сьогодні ми говорили про теракти в СССР. Розповісти про усі в одному випуску ми не встигли, бо їх було багато.
Тож, якщо вам сподобався випуск і ви хочете побачити продовження, напишіть в коментарях. В такому випадку ми розповімо вам про серію вибухів у Москві у 1977 році і багато іншого цікавого. Бережіть себе, щасти!